Рекламні конструкції почали прибирати 18 березня відповідно до розпорядження обласної військової адміністрації та рішення виконкому міськради. Зрізають борди працівники департаменту з допомогою техніки комунальних підприємств. Зняті конструкції звозять на склад. Віддаємо там воїнським частям, кому треба, вони приїжджають, беруть. Вот, как бы двойная польза. И город станет чище, и, в принципе, и польза военным. Много уже, счет идет на десятки. Вот. Стараемся очистить. Мы почистили кольцо на площади Победы. Там 11 штук убрано полностью. Сегодня закончили кольцо на Пушкинской, вот, которые там с боков стояли. Там 10 штук убрали. Вот. Убрали перекресток Чкалова, Садовая. Там 9 штук убрали. Убрали сегодня, еще не дочистили перекресток Пограничная, Садовая. Там вот немножко сегодня у нас маленький кран работает, потому что по технике напряги, очень много техники военным помогает. Знаете, как мы уже там на втором плане, что нам удастся выхватить все. Загалом у Миколаєві нараховується близько 700 бікбордів, які належать різним підприємствам. Втім, за законами військового часу дозволу власників конструкцій не питають. Валентина Гурова, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.